На Рахівщині в СМТ Кобилецька Поляна вогонь охопив дерев'яний житловий будинок. Як з'ясувалося, в селищі зникло світло. Тож власник оселі увімкнув генератор, а через деякий час виявив пожежу та зателефонував до служби порятунку. На час прибуття рятувальників полум'я з помешкання перекинулося також на розташовану поряд дерев'яну надвірну споруду. Вогнеборці оперативно ліквідували загорання загальною площею 160 квадратних метрів. Вогонь знищив перекриття і крівлю житлового будинку та пошкодив дах і стіни надвірної споруди.